Багато хто говорить, що хіп-хоп, в тому числі і реп, як одна з його складових, не можуть бути частиною української культури, оскільки зародилися далеко в Америці. Інші, погоджуючись із цим, стверджують, ніби за багато років свого існування і поширення на теренах нашої держави мистецтво MC і сам реп не прожилися. Проте є хлопці, які вперто заперечують ці тези не лише словами, а й своїми музичними альбомами і відеокліпами. Отож, Мустун знайомить вас із творчим об'єднанням «Ароматерапія Запис». Привіт, це Чіпсет з міста Сміли. Зараз в Луцьку, ароматерапія, привіт, периферія. Привіт, 9-й ароматерапія запису, який АК-9, місто Рівне, Україна. Всім привіт, це Дельта, я представляю місто Нововолинськ. І ароматерапію, і DLF Squad, і Лезо, всі ці реп-гурти. Всім привіт, я Альф, ароматерапія запис, місто Луцьк, представляю DLF Squad. Добрий день, мене звати Snake G. Я з Львова, ми в Луцьку, погода кльова, ароматерапія, запис тут зараз, парк, Синищак. Тож, вже ми з вами познайомилися і знаємо, що ви представляєте кожен різне місто з усієї України, практично Західної України, так навіть у нас є Центральна Україна. Як ви знайшлися, що таке ароматерапія, перш за все, поясніть? Ароматерапія, запис – це, перш за все, творче об'єднання, яке об'єднує, от, власне, артистів, які сьогодні тут зібрались. З всієї України, фактично. Знайомі ми вже досить давно. От, і, в принципі, наше знайомство і взагалі такі відносини дружні були і передумовою нашого об'єднання. Плюс до того, що сходяться в нас думки, погляди на стиль взагалі, на хіп-хоп. От, вирішили зібратись для того, щоб створити от таке і об'єднання. Основними нашими цілями є створення конкурентно спроможного продукту в стилі реп на Україні, для того, щоб він був впізнаваємий, наша марка. Ну і, в принципі, це основне. Робота над музикою, над стилем і виробництво власного українського національного продукту. Тож бачимо, що в нас тут є Луцьк, Нововолинськ, Рівне, Сміла, Львів. Всі ви з різних місць, але знайшлися і поєднали вас, напевно, спільна ідея. Чи є ось такий лейтмотив спільної творчості? Що вас об'єднує? Ну, ідея спільна, звичайно, є, бо зараз бачите, яка у нас ситуація в країні, що кожен сам за себе, а от ми от вирішили показати хороший приклад. І мало того, що ми пишемо музику з ідейними підтекстами, хто чув, той знає, правильно? Хто слухав хоч раз, хто не слухав, той послухає, нехай обов'язково. О, ну і таке от проповідуємо, значить, хороші манери, того, що вчили батьки, що, це, щоб воно все-таки діє, да? Щоб воно діяло. О, щоб люди були правильно собі мислили, правильно дивилися на життя, на інших людей, на ситуацію в державі. Ну, взагалі, щоб все було, щоб все святе було тут в серці, не тільки гаманець. Якщо говорити про ідею творчості, взагалі зміст ваших текстів, то от так прийнято вважати і говорити, що реп – це в основному використання нецензурної лексики, і тому, власне, він і сприймається більш старшим поколінням, так, власне, це говорять, що музика для тінейджерів, можливо. Так, і, власне, говорять про те, що тематика обмежується тим, що от я крутий, а всі решта – ні. Щодо ваших текстів, як ви підходите до їх написання, чи є якась ідея, чи що ви вкладаєте в тексти? Ну, навряд чи цей матеріал, що буде випускатися на ароматерапії, який роблять ці люди, не можна буде слухати або не варто його буде слухати. Скоріше навпаки, як казав Снейк, тобто щось ідейне, свій менталітет, неважливо українська чи російська мова, але свій менталітет, треки зі змістом, написані від щирого серця, можна так сказати, які будуть цікаві навіть дорослим слухачам, звичайним людям. Намагаємось просто бути ближче до народу і отримувати від цього там свій кайф, своє задоволення. Робити якісний продукт із тематичний якісний продукт, так скажемо. От. А якщо конкретніше, от, власне, по тематиці, так, що переважає у ваших текстах, про що ви розповідаєте людям? Ну, я думаю, що багато соціального, в принципі, але
подається так, щоб було цікаво слухати, знову ж таки, щоб всі побачили ці проблеми, акцентуємо на них увагу і якось, можливо, намагались боротися з ними, наприклад, а не просто там опускати руки. І подавати це плюс в такому світлі, щоб, ну, знову ж, всім було цікаво слухати, щоб не було тенденції, що реп зв'язаний зі словами йоу або там широкими штанами або ще чимось. Це дорослий самобутній стиль, який тільки розвивається в Україні, і я надіюсь, буде розвиватися нормально. Яка ситуація з репом? Чи є можливість представити свої відеокліпи українським слухачам і глядачам? Безперечно, кліпи знімаються, хоча не можна сказати, що вони потрапляють дуже часто в мас-медіа, щоб бути продемонстровані широкому загалу. Але от зйомка кліпів як сегмент розвитку хіп-хоп-культури, безперечно, дуже важлива. Якщо зрівняти, наприклад, якість відеоробіт реп-команд ще кількох років попередніх, то можна помітити значний ріст якості. Ми також не відстаємо в цьому плані, тому останнім часом знімаємо кліпи досить стабільно, можна так сказати. За досить таки нетривалий проміжок часу, десь приблизно півроку, ми вже відзняли два кліпи на два треки. Перший з них носить назву «Дворові пси», а другий – «Тихо будь». Для того, щоб більше меломанів і любителів власне репу більше могли дізнатися про те, що нового пропонують їхні улюблені виконавці, в рамках проєкту «Ароматерапія» було започатковано ще такий інтернет-проєкт, як «Підземка радіо». Аналогів, як відомо, ще немає в Україні. Що це за проєкт, чому його особливість і унікальність? Що ви пропонуєте слухачам? Особливість, напевно, в тому, що ми захотіли зробити таке альтернативне джерело інформації, звідки слухачі могли б дізнаватися про людей, яких ви не можете побачити там на широких екранах чи там у медіапросторі нашої країни. Але такі люди є, і вони роблять дійсно гарні продукти, які варті уваги. І це не соромно, щоб люди слухали. І хотілося якось донести це все. І не було можливості це все зробити. Там немає ніяких виходів там, чи знайомств якихось. Тому вирішили не ждати якоїсь манни з неба, а зробити щось дійсно своє, та щоб це пішло в маси. І дійсно було багато відгуків, та зараз люди слухають це. Є різні думки про цей проєкт, але ми еволюціонуємо, ми хочемо зробити цей проєкт краще, зробити нові рубрики, там, і щоб більше людей дізналося про саме тих людей, які роблять цю музику, яка дійсно заслуговує на увагу, музика від чистого серця. Тобто основне – це те, що запрошуються виконавці, гурти і на інтерв'ю, і вони пропонують ще, як кажуть, фішка в тому, що пропонують свої ексклюзивні нові роботи, так? Так, кожен виконавець, який приходить на передачу, він приносить свої треки, які він хотів би, щоб люди почули, та приносить якісь дійсно треки, яких ще до цього ніхто не чув. Також є різні рубрики в передачі, як, наприклад, фристайли ми іноді читаємо, чи робимо на місці різні музичні експромти. От, щоб зацікавити слухача та показати дійсно, що ця музика жива. Ця музика дійсно жива, що її можна робити тут та зараз. Людям, які ще не знають і не чули «Підземку радіо», підкажіть, де можна знайти, де можна почути? Знайти можна у мережі, соціальній мережі ВКонтакті, в офіційній групі «К9 Радіо Підземка», та в «Ароматерапії Запис» є посилання на цю групу. Там можна скачати всі наші випуски, які вже було записано, та все нове. Ждіть нових рубрик та еволюції проєкту. Як у кожного творчого групування, у вас, напевно, є плани. Якщо не секрет, що ви плануєте робити найближчим часом, чим порадуєте своїх слухачів і фанів? І чи є у вас якісь грандіозні плани на перспективу? Ну, по-перше, я би хотів сказати про те, що в рамках «Ароматерапії Запис» ми вже зробили чималий такий шмат роботи. Це перше – реліз «К9 експерименти».
який вийшов нещодавно. В мережі його можна вільно послухати, викачати, ознайомитись з цим продуктом. Також вже відзнято два кліпи, вже готово два кліпи. І відзнятий матеріал на третє відео, якраз в підтримку релізу К9 експерименти. Це буде відео на трек «Переміни», от який знімався в Луцьку. Зараз іде процес монтажу. Якби найближчим часом кліп буде в мережі, можливо, навіть десь на якихось каналах. Локально, в принципі, можна буде побачити цей кліп і оцінити нашу відеороботу вже нового рівня. Щодо планів, зараз активно йде робота над одразу двома релізами. Ми зараз закінчуємо реліз DLF Squad і Snake G. Є ще кому він буде назватись. Практично все готово, відсотків 90 ще там лишилось косметичний такий нюанс. І працюємо над релізом ароматерапії запис. Це спільний реліз, спільна робота усіх учасників нашого творчого об'єднання, яке, в принципі, ця робота повинна розкрити в повній мірі погляди кожного із наших учасників, із наших артистів, і створити новий погляд на український реп і зламати якісь стереотипи. Правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Немає змісту ділити між собою тісто, спочатку треба спекти, а вже потім їсти. Досить фішки красти, все одно у хіп-хопі ваша роль у якості баласт, артисти. А я мудрий пастор, веду свою паству тими шляхами, де мінімум шансів упасти. Палю мости перед тими, хто звик пасти, зливаючи жовчу триповерхові пости. Час лікуватись від словесної корости керосином і дустом, причастям і постом. Час вийти з ментальної коми, і це по-любому, гірше від цього не буде нікому. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Людський бруд виходить з-під пальців, фондовий другий мозом із прущу смальцю. Танцюй же, бейба, вимкнувши мізки, дельта піде, не попрощавшись по-англійськи. В очі не лізьте, порушив вісти, коли почув про флейву хороші вісті. Моєму місці знають голос, не знають імен, а по форумах голос щодо етки мен. Тільки ен осіб розуміє цей курс, народ давно осліп за партами бурс. Я це мотав на вуста, лишився вірним самому собі, без крил на краю прірви. Вирви язик власний за більшість фраз, якщо ти звик до необдуманих образ. Порожняком базарити завжди на лихо, герой посарати далеко, краще будь тихо. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, якщо не знаєш, в чому суть, не вставляй своїх 5 копійок, нікого не спасуть. Ті, хто бред несуть і женуть в маси муть, хай поді буду курять бамбук. Всі, кому не лінь, кидають тінь, кричать невинні в тому, що хіп-хоп лежить у домовині. Знайте, брешете, він в реанімації, провокації розпускають вороги зляться. Я не знаю жодного репартиста, власне, просто є пацани, які гонять класно. А поки ти ніхто, ще твоя роль спостерігача. Вчись робити так, щоб твій реп качав. Щоб щось зробити, не надо керівну посаду, треба просто радо стати до верстата. І в три зміни на благо країни, а там хіп-хоп на ноги підніме. Правду там, де інші не досить, коли ніхто не просить. Тихо будь, не забудь про суть, сказати
знати правду там.